Імунізація набирає обертів. На вихідних у всіх районах Дніпра запрацювали 12 центрів масової вакцинації населення від COVID-19. Відкрилися вони на базі центрів первинної меддопомоги. Щепили тих, хто записався через застосунок «Дія» або ж на сайті лікарі.ua. Як імунізуються дніпряни, бачила наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Вікторія прийшла на антиковідну вакцинацію разом із чоловіком. Пункт щеплення – в центрі первинної меддопомоги по вулиці Софії Ковалевської, Амур Нижньодніпровського району Дніпра. Кажуть, недуга їхню родину оминула. Однак береженого Бог береже. Після дзвінка сімейному врачу медсестра перезвонила і одразу нас пригласила. Тому ми довольні, що ми побыстрее з цим закінчили. Много наслышан о трагічних последствиях коронавируса. У меня был случай, когда у меня вот умер родственник, например, от коронавируса, и мне хотелось бы защитить себя, свою семью, и поэтому вот я пришел на прививку. Прийшов на вакцинацію Володимир разом з родиною. Імунізувалися китайською вакциною CoronaVac. Після щеплення, каже, почувається добре. Для мене принципово те, що вакцина схвалена ВОЗом. Тому я одразу вчора дізнався, що буде щеплення, і одразу записався. Все було дуже просто. Черги на щеплення у медзакладі не було. У центрі зазначають, процес вакцинації організували з розумом. Тут відкриті кабінети щеплення, тут зони розділені на зони очікування, зону реєстрації, зону спостереження і зону вакцинації. Пацієнт спочатку заповняє у нас інформаційну згоду, після цього ми вводимо дані в комп'ютерну систему, відправляємо в електронну систему охорони здоров'я. Після цього пацієнт у нас вакцинується і після цього 30 хвилин знаходиться під наглядінням врачей. Двері для імунізації відчинив і Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 9, що по вулиці Батумській, 13, індустріального району міста. Точки реєстрації тут організували прямо просто неба. А щоб зареєструватися, необхідно дотримуватись кількох правил. У черзі на щеплення ті, хто записався через застосунок «Дія». При собі необхідно мати паспорт, роздруковану декларацію з лікарем та ідентифікаційний код. Деякі попередньо записалися через сайт лікарі.ua та обрали для себе зручний час імунізації. Для тих же, хто записався попередньо через застосунок «Дія», додатковий запис не потрібен. За кілька годин роботи пункту щеплення імунізувалася майже сотня дніпрян. Ми вакцинуємо сьогодні вакциною CoronaVac, це китайська вакцина. Всі пацієнти надали свої згоди на проведення вакцинації. 12 центрів масової вакцинації працювали у всіх районах Дніпра. У суботу з 10 до 17, у неділю на годину менше. За цей час встигли імунізувати понад 3 тисячі бажаючих. На сьогодні в місті отримали щеплення загалом 52 082 особи. За минулий тиждень вакциновано 12 151 особу. З них 3145 було провакциновано в 12 центрах масової вакцинації за минулі вихідні суботи та неділю. Чи працюватимуть пункти щеплення і надалі в такому режимі, поки невідомо. У міськраді кажуть, все залежить від кількості бажаючих. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».